Ніяких економічних причин для того, щоб МВФ відклало транш, тут немає. Суто політичний цикл дострокових парламентських виборів. А на цей період, найближчі 3-4 місяці, Україна має певну фінансову подушку у вигляді золотовалютних резервів понад 20 мільярдів доларів. І це дозволяє нам ці 3-4 місяці перечекати відносно спокійно. Тому зараз не надходження траншу МВФ другого по діючій програмі не повинно викликати в Україні жодних суттєвих фінансових зривів. Все будет зависеть от того, как вот новое правительство начнет верстать бюджет. Проект бюджета, кстати, уже в начале осени, в сентябре должен быть по-нормальному. И будет смотреть доходы-расходы и будет видеть, насколько оно и где может затянуть пояса, где оно может обойтись без кредитов. А может и не может обойтись. И, соответственно, исходя из вот этих вот наметок, будет уже вырисовываться для них тоже потребность в переговорах и нюансы, в чем они могут отказаться от сотрудничества с МВФ, а какие-то новые условия, возможно, предложить. То не зависит от МВФ. Даст кредит МВФ, либо не даст кредит МВФ. Цены просядут мировые, потоки валютные в Украину ограничатся, доступ на внешний рынок заимствований станет еще более дорогим. Тем более в программе, либо без программы с МВФ, все равно сверхвысокие ставки на украинские еврооблигации. Ну, если в прошлом году, например, Украина в октябре вышла на рынки еврооблигаций под почти 10% годовых, прибывая в программе с МВФ. Нам все рассказывают, что если не будет программы с МВФ, будут высокие ставки. Так они и так высокие, то есть программа не помогает. Станом на сьогодні ми бачимо ситуацію, коли за кілька тижнів до настання дати запуску ринку залишається дуже багато проблем невирішених. Перше, накопичується заборгованість, немає можливості відключити неплатників, тому що більшість з них – це є підприємства комунального сектору, від яких залежить життєдіяльність громад. Ця проблема не вирішена на рівні уряду. Частина нормативної бази зовсім не прийнята, а та частина, яка прийнята, є сирою. Постачальники не розуміють, яким чином з 1 липня вони зможуть купувати електричну енергію та за якою ціною. Енергоатом наполягає на те, що закон має бути виконаний. З 1 липня має бути введена повністю вже повномасштабна нова модель енергоринку. І неготовність окремих учасників цього енергоринку, вона не позбавляє їх від відповідальності. Дуже важливо продовжувати процес реформ у сфері енергетики. Надзвичайно важливо завершити необхідні дії, спрямовані на те, щоб з 1 липня запрацював лібералізований ринок електроенергії. Саме через ці майданчики і будуть відбуватися продажі від якогось там дріб'язку старих меблів до підприємств, які зможуть знайти в процедурах банкрутства не лише свою погибель, але й відновлення, знайти інвестора, який зацікавиться. Якщо казати про продаж цілісних майнових комплексів, то внутрішнього потенціалу в Україні на сьогоднішній день майже немає. Банки, представники банківської спільноти підтвердять, ще не відновили повноцінне кредитування з об'єктивних причин. Тому українські бізнесмени обмежені в можливості залучати банківські кредити для великих покупок власних ресурсів. Якщо вони є, то подекуди їх не вистачає. Тому ці майданчики мають здійснювати пошук покупців не лише в межах України. Та інформація про лот, яка розміщується в системі, яка має там бути, це також має бути чітко врегульовано по видам майна. Якщо це ЦМК, це певний перелік інформації. Якщо це корпоративні права, певний перелік інформації, не менше.
автомобіль, нерухомість, стіл, стульчик, фотографії в такому-такому-то ракурсі максимально детально прописано. І для того, щоб не було питань, я думаю, це було б правильно, якщо б арбітражні вносили самостійно через кабінети ці лоти, розміщували, а вже там учасники ринку реально вже їх контролювали і впливали відповідно через відповідні засоби установи. В принципі, балансова вартість в процедурах банкрутства майна боржника, вона ніколи не відповідає дійсності апріорі і давно. Чому? Тому що ми отримуємо боржника в тому стані, коли вже статистична звітність, баланси і тому подібна річ вже давно не велася. Якщо в Прозоро продажі отримується майно на приватизацію, коли є чітко встановлений баланс. Отримується майно від фонду гарантування вкладів фізичних осіб, коли чітко встановлюється баланс, тому що там були банки і тому подібне. То ми отримуємо просто напівбездиханне тіло з незрозумілим активом і з незрозумілим взагалі конкурсною спочатку масою, а потім ліквідаційною масою, якій в процесі і встановлюється вже вартість. І ще багато якого майна було виведено, багато якого майна було продано, розкрадено, яке потім і дебіторка не зрозуміло, яка є, в яке потім повертаються ці всі активи арбітражним керуючим. І саме швидкість реалізації і швидкість реагування арбітражного керуючого в даному випадку є основоположним для максимального погашення вимог кредиторів. На сьогоднішній день більше половини майна продається, з того, що продається з перших аукціонів. 55% від проданих продається з перших аукціонів. Загальний відсоток підняття ціни середній складає 18%. Це після впровадження технології блокчейн до впровадження 12. Тобто ми розуміємо, там, якщо помножити 2-2,5 мільярди, які щорічно продається арештованого майна через систему СЕТАМ, 6% це, скажімо так, surplus від впровадження технології блокчейн. Перед тим, як бігти і купувати найдорожчого консультанта, можливо, по тій чи іншій темі, яка вас цікавить, варто просто зробити базову домашню роботу, подивитися, які є книжки, що каже Google, що каже Вікіпедія, що можна подивитися в Ютубчику. Ось, а вже після цього, чітко сформулювавши, навіщо вам, яку саме проблему ви хочете і не можете вирішити, в останній ступінь вже йти до консультантів. Тому що мені дуже не подобається, коли приходять люди, які взагалі без приладів. Да? Тобто там вони не розуміють, хто вони, звідки вони, куди вони йдуть. І мають надію, що консультант за них це зробить і за них зробить їх бізнес і так далі. Консультанти – це підсилювачі, але не замінники. Це ваш бізнес, і ви за нього відповідаєте, і ви його робите. Ось і все. Много консультантів по стратегії, много консультантів по фінансам. Мы в то же время мы ощущаем, что есть дефицит консультантов в операционном менеджменте, в логистике. Поэтому ну, мне этот рынок очень нравится, он очень нужен сейчас украинским предпринимателям. Малий та середній бізнес має досить обмежений адміністративний ресурс, часовий ресурс і фінансовий ресурс. Тому для того, щоб робити і проходити якісь вузькі місця, треба залучати зовнішніх експертів, які прийдуть і нададуть допомогу багато швидше, якісніше. Це буде і коштувати набагато менше, ніж це робити самостійно. Великий бізнес, при тому, що вони мають дуже великий ресурс і компетентність, завжди залучають зовнішніх експертів для вирішення тих чи інших питань. Я думаю, что рынок в ближайшее будущее пойдет, наверное, по следующей схеме, когда компании будут находить тех консалтинговые структуры или отдельных консультантов, которые не просто будут работать на одном проекте, пришел и ушел, а выстраивать с ними схемы, напоминающие аутсорсинг, когда консультанты будут вести часть их бизнеса. Таким образом, с одной стороны, компания не привлекает консультантов к себе на постоянку, с другой стороны, они постоянно пользуются их информационным и компетентностным ресурсом.